События вокруг Михаила Саакашвили прокомментировал сегодня президент. На Яворевском полигоне во Львовской области Петр Порошенко заявил, что его шокировали разоблачения силовиков. Президент поблагодарил СБУ и Генпрокуратуру за профессиональную работу по защите государственности Украины и ее национальных интересов. Мы дали больше ставку, ворог делает, на то, чтобы бить в спину, подрывать с середины, дестабилизовать ситуацію в країні. І я неодноразово про це вже розповідав, що в Москві не шкодують сил. Та й грошей у них кури не клюють. І прізвище тут ні до чого. Знаєте, я думав, що мене важко чимось здивувати. Але те, що вчора побачила і почула вся країна, приголомшило і шокувало всіх.